Вітаю вас, слухачі подкасту «Дофамін для освіти. Після тривалої перерви ми запускаємо наш другий сезон. І треба сказати, що це наші перші випуски під час широкомасштабної війни, як Україна-терорист Росія розпочала проти мирної демократичної України. Ми впевнено рухаємося до перемоги і наближаємо її усіма можливими способами. Поки ЗСУ творять чудеса на фронті, і захищають нас так, що викликають захват не лише в українців, але й у людей по всьому світі. Ми повертаємось до розмов про освіту, бо вона про дітей наше з вами майбутнє. Як би пафосно це не звучало, але все саме так і є. До речі, зверніть увагу, що роблять окупанти на наших територіях. Вони знищують українські підручники, забороняють українські навчальні програми і змушують вчителів переходити на російські. Але ми, українці, переможемо їх і на цьому фронті, тому продовжуємо говорити про освіту, підтримувати вчителів та учнів, залишатися стійкими та сміливими і донатити на ЗСУ. Я нагадаю, що наші подкасти виходять за підтримки фонду Фрідріха Намана за свободу. Вітаю вас, слухачі подкасту Дофамін для освіти. З вами сьогодні знову Галина Титиш, і ми продовжуємо говорити про тренди та зміни в освіті, а також шукати формулу любові до навчання. Так каже тизер наших подкастів. Якщо чесно, увесь перший сезон був переважним про мотивацію вчитися, вибір професії, а також те, як батькам заохотити дітей дізнаватися нове та розвиватися. Другий сезон подкастів у нас не такий легкий та надихаючий, тому що записується він під час широкомасштабної війни Росії проти України. У попередніх епізодах ми вже говорили про НМТ та ЗНО, про порушення прав дітей та вчителів під час війни, про тимчасово окуповані території нашої країни та учнів за кордоном. А зараз торкнемося безпосередньо вчителювання, бо моїм нинішнім гостем є неймовірний вчитель української мови та літератури. Переможець Global Teachers' Prize Ukraine 2021 року. Артур Придаков Вітаю вас. Вітаю, дуже радий тут опинитися. Дякую за запрошення. Я впевнена, що не всі слухачі знають вашу неймовірну історію, а вона насправді вже додає мені натхнення і мотивації. То я трошечки наведу декілька фактів про Артура для наших слухачів, тому що вони направду захоплюючі. Справа в тому, що Артур з Луганщини з нинішньої тимчасово окупованої Кадіївки, так раніше, це був Стаханов так? Так. і він є вчителем української мови і літератури. Зверніть увагу, який обрав свій фах у тотально російськомовному середовищі. І, очевидно, в місті, де від чоловіків очікували технічного фаху і роботи, ну точно такої, яка не пов'язана з вивченням української мови. А восени 2014 року Артур викладав українську мову в захопленому бойовиками Стаханові і про його, про українську позицію знали всі. Тож одного разу до кабінету вчителя увійшли бойовики і наказали зняти плакати з цитатами українських поетів, так? Після цього Артур виїхав на підконтрольну Україні територію. 10 років досвіду роботи в державних школах, а зараз Артур у приватному навчальному закладі. І при цьому йому лише 32 роки. Так, повні 32. Неймовірно, і перш ніж ми перейдемо до питань про вчитрювання під час війни, я спитаю те, про що запитують часто, точно часно, тому що я це вже бачила в багатьох інтерв'ю. А власне, як так вийшло, що хлопець в російськомовному середовищі з російськими каналами. На телебаченні і впливами раптом вирішує вивчити українську і стає таким проукраїнським вчителем. Е, і от мене цікавить, власне, чи не тиснула на вас родина? У вас не було через це конфліктів з батьками, з друзями? Мовляв, та ну? Дякую за запитання. Насправді, напевно. Мені подобалось вивчати українську мову через декілька факторів. Перше це література. Мені дуже подобалась, надихала українськомовна література, як і українська література класична, так і сучасна, і в принципі зарубіжна література в перекладі української мови. І по-друге, це ну і уроки української в школі. Мені теж подобалось вивчати брати участь в олімпіадах шкільних і міських, навіть. Ну і напевно ледь не найголовніший фактор: це українськомовна культура, музика, кіно. І захоплення футболом. Я дуже любив mm -hmm. і дуже люблю наразі футбольні трансляції. Я граю не дуже добре в футбол на різноманітних позиціях, але дуже люблю аналізувати футбольні матчі, стратегії, тактики. І роблю це завжди українською мовою, тому що мене надихали українськомовні футбольні коментатори. І коли я закінчував старшу школу, це був 2007 рік. Я дуже довго вагався на яку спеціальність мені далі вступати. І був вибір. Між англійською філологією і українською філологією. Англійська філологія мені страшенно не подобались правила, різноманітні часи, граматика і так далі. Українська мені було легше, тому що, в принципі, я деяких правил не міг пояснити, але я їх відчував, я міг читати, я міг розуміти, усвідомлювати. І я вирішив вступити на українську філологію. Чи були якісь претензії скарги з боку рідних чи друзів? Напевно, ні. Тому що це був 2007 рік, політика українізації, президент. Ент Ющенко, який активно сприя... політика, якого активно сприяла українізації, власне розбудові всіх тих демократичних процесів, і тому навіть на Луганщині в цей час українська мова. Принаймні на офіційному рівні панувало точно всі заходи, я пригадую в університеті, були українською мовою, науково-практичні конференції, конкурси, КВН і так далі. І тому я вважав, що це буде перспективна професія, що я можу в ній розвиватися, реалізовуватися як людина, яка завжди знайде своє місце, свою роботу, свою професію в переважно російськомовному регіоні. Я дуже рада, що ви тоді так вирішили. І дуже рада, що так склалася обставини, що ви стали вчителем української мови і літератури. Скажіть, будь ласка, як ви зараз, наприклад, реагуєте, коли ви чуєте в побуті російську мову? Ви робите зауваження? Ви просто продовжуєте говорити українською? Як ви це робите? Ну тут справа в тому, що моя бульбашка, моє оточення, воно переважно українськомовне, все таки і на роботі, і колеги, і навіть там друзі, навіть більше в соцмережах, там наша стрічка, вона підтягується під певні алгоритми. Але якщо я чую російську мову зараз на вулицях Києва, а ми зараз перебуваємо в Києві, то я не роблю зауваження справді, тому що це побутова історія кожної людини. Ми не знаємо, яке підґрунтя має історія тієї чи іншої людини, але яку тенденцію я помічаю останнім часом, Часом, те, що значна більшість населення переходить на українську мову, принаймні намагаються це робити як в офіційній сфері, так і в побутовому на побутовому рівні. Якщо говорити про побутовий рівень, то ну я скажу про ту територію, яка точно де точно можна відстежити якісь особливості поширення української мови, це дитячі майданчики, де гуляють молоді батьки і там їхні діти маленькі. І я скажу, що якщо там минула осінь 21-го року я чув на вулицях, як теж такий недосвідчений батько, якісь там розмови російською між батьками і між їхніми дітьми або бабусі там грав з онуками. То зараз я чую, ну, знаєте, таку тенденцію, помічаю що більше українською. І коли я чую на майданчику тут, в Києві, розмову батьків з дітьми російською, це скоріше виняток із правил. Знаєте, така от, виняток з тенденції. Тому мені здається, що тут ця тенденція помічається. І я Відчуваю, що ми на правильному шляху щодо того, чи робити зауваження чи ні, я ну, моя позиція, що не робити зауваження в побутовому просторі, але на публічному рівні, на рівні офіційному, треба вимагати, щоб з нами спілкувалися мови українською при наданні послуг освітніх медичних будь-яких державних з нами мають спілкуватися українською мовою, і це ну якась певна аксіома, яка зараз точно не потребує якоїсь мотивації чи пояснення в умовах повномасштабної війни. Вчіть українську, переходьте на українську, навіть якщо вам вдається, що ви не дуже добре розмовляєте українською мовою, докладайте зусиль і все вдасться. Я знаю, що ви навчали також дорослих власне української мови. Скажіть, будь ласка, чи як їм вдається перейти на державну мову? В перші тижні після початку повномасштабної агресії Росії я провів разом зі своєю сім'єю на Франківщині. В місті Коломия, і там я відчув, ну пам'ятаєте, ці перші дні повномасштабної війни, коли ми всі відчували потребу щось робити, десь докладати зусиль максимально, кожен на своєму місці. Я спочатку записався і до територіальної оборони в Коломиї, там брав участь кілька там тижнів в волонтерському русі, в тому числі, але потім відчув, що напевно, що найкраще, що я можу зараз робити, це виконувати ті обов'язки, які в мене виходять найкраще, і я організував засприяння місцевої влади. Мовні курси, розмовні клуби або мовні курси, і ми провели таку рекламну кампанію. І до цього процесу долучилися різні люди. Значна частина все-таки дорослі. Це був Гостомель, це була Харківська область, це була Луганщина, тобто ті міста, ті регіони, де точилися такі гострі, напружені бої, де ситуація змінювалася майже щодня. Це люди опинилися в Коломиї, і вони. Дивіться, тут така історія: це безкоштовні курси. Ніхто цих людей не змушував іти навчатися. І тут, знаєте, коли волонтер зустрів волонтерів по суті, ми з ними спілкувалися, працювали протягом кількох місяців, аж до кінця літа. І як ставилися люди до вивчення української мови? Насправді ми багато говорили. Ми не проводили занять спрямованих на покращення там письмових навичок або там не знаю, якихось там синтаксичних пунктуаційних навичок. Ми говорили про певні слова, як правильно говорити українською мовою, говорили про орфоепів української мови і збагачували свій словниковий запас. Люди зустрічали ці уроки із посмішками на обличчі. Для них це був такий, знаєте, потужний імпульс для того, щоб перейти на українську мову, для того, щоб збагатити свої знання з українським. Інської мови до нас тоді приїжджало багато представників засобів масової інформації, і вони брали інтерв'ю у наших, як назвав їх слухачі курсів, тому що учнями їх назвати важко, але слухачі курсів вони виступали як герої, розказували свої історії, життєві і насправді. Ну, ми стикнулися з такою ситуацією, що дуже багато дорослих не на всі 100% володіють українською мовою. І ось такі от мовні клуби, великі за своїм там функціоналом чи маленькі, вони допомагають людям об'єднуватися в спільноти і долати цю перепону в оволодінні українською мовою. Тому я, в принципі, як вчитель-організатор цих курсів, побачив результат, що люди перестали боятися помилок, вони почали впевненіше говорити українську мову, і я впевнений, що вони. Все одно не знають українську мову на 100%, але вони і в побуті, і десь в офіційних ситуаціях спілкування будуть говорити все-таки більше українською. Нехай там будуть певні лексичні помилки, але вони будуть старатися їх вдосконалювати і уникати цих помилок. Я тут додам одну історію, я сподіваюся, що Світлана дозволить нам її опублікувати. Ось і вона не буде такою таємницею. Відома дитяча сімейна психологія, Світлана Ройс, Вона раніше увесь час спілкувалася російською. Вона дуже хотіла перейти на українську, однак їй ніяк не вдавалося. Я пригадую, навіть коли ми проводили її семінари стійкості ресурсності. Ми брали перекладача, двох перекладачів, які синхронно перекладали її семінари для того, щоб дотримуватися норми закону, для того, щоб показати, що ми поважаємо так, українська мова має бути. Однак Світлані було дуже важко в прямому ефірі спілкуватися українською. Але після широкомасштабного вторгнення, ось, і цієї величезної такої страшної війни, яку Росія розпочала проти України, от Світлана перейшла на українську. Їй було дуже важко. А зараз мене навіть семінари проводить українською. Я кажу: я ж вам казала, я ж вам казала, що ви можете. Я скажу тут, також можу продовжити, що дуже багато публічних осіб зірок переходять публічно на українську мову, і це дуже класний жест. Насправді. І мені здається, що під впливом таких от історій переходу і Світлани Ройс, і інших, наприклад, там Монатік, той самий, який записав альбом українською мовою, різноманітні співаки, політики, публічні діячі. То і пересічні громадяни України розуміють, що насправді українська мова страшенно важить сьогодні. Я завжди. Коли проводжу якийсь або вебінар, або зустрічі, показує фотографію, коли м, тимчасово окупований Маріуполь, і росіяни там змінюють е, таку табличку на в'їзді в місто замість української uh -huh. і uh -huh. вони е, там замінюють на російську і так. І оця фотографія, як на мене, вона показує, що це, це ілюстрація того, що не може бути політики, яка разниця, яка різниця. Що тут мова це чи не найголовніше, те, ж, що у нас є в цій війні. І мова це може бути як зброя, навіть пригадати цю історію зі словом «паляниця», так що це стало якби знаком належності на чиєму боці. Ми Ми на боці України на боці правди, чи ми на боці агресії на боці зла. Тому насправді, якщо нас слухають люди, які досі вагаються і думають, що їхня українська мова недосконала або соромляться говорити нею там в публічних місцях, на дворі з іншими і так далі. Люди, я закликаю вас не боятися говорити українською. От зараз точно час. І зараз точно вас підтримують, вас почують, і ніхто не буде нарікати на ваш російський акцент або російську мову там молоко замість молоко. Тобто стараємося, тому що ну коли як не зараз, насправді точно намагаємося, навіть якщо ви сказали щось зрозуміли раптом, що ви зробили помилку. Будь ласка, продовжити вдосконалювати свою українську, тому що це важливо. Давайте повернемося до вчителювання. Скажіть, будь ласка, як воно змінилося після 24 лютого? Ну воно змінилося кардинально, тому що змінилися учні, змінився вчитель, змінився взагалі навчальний процес на внутрішньому якомусь певному рівні. Тому що якщо у нас було відчуття безпеки, якщо у нас було відчуття стабільності, і наші календарно-тематичні плани реалізовувалися від А до Я, то зараз ми живемо взагалі в умовах такої ненормальної нормальності, коли ми не знаємо, коли буде сигнал повітряної тривоги, коли ми не знаємо, коли ми точно зможемо вивчити ту тему в повному обсязі, яку ми раніше проходили за два роки, зараз ми не Можемо пройти за 5 років. Тому тут насправді. Нова норма навчання для мене це відсутність стабільності і відсутність якихось певних норм. Мені здається, що і адміністрація шкіл зараз не вправі вимагати того, що було до 24.02.2022 го року від своїх учителів. І батьки повинні розуміти, що зараз навчальний процес це не лише про передачу знань академічних і так далі, а це про взаєморозуміння, про адаптацію. І про не знаю, якийсь конструктивний діалог. От я, напевно про це буду говорити, тому що ми, коли з учнями почали, відновили навчальний процес, це була десь середина березня 22-го року, це було онлайн навчання тільки онлайн-навчанні без різноманітних варіантів. І ми, от перші уроки просто спілкувалися. А як ти, а як ви, а як ви доїхали, а як там ви? А кого батьки, де хто опинився і так далі? І тут не йшлося про вивчення планових творів. І мені здається, коли учитель починає в цей час, друзі, все окей, відставити розмови, говоримо тему уроку, там пунктуаційна помилка, складне речення. Це неправильна стратегія. Тобто, зараз ми мислимо якимись інакшими категоріями, і нам треба. По-перше, дбати про те, щоб учень, учениця на уроці почували себе комфортно, щоб вони могли довіряти вчителеві або вчительці, щоб ми могли обмінятися своїми думками, прожити свої переживання і емоції. А далі вже. Імплементувати елементи навчальної програми в цей процес, і тут ще ну от я скажу таку історію. Якщо ми бачимо, що от зараз цей матеріал дітям не заходить на 100%, Вони більше переживають за якісь новини, вони більше переживають за те, що зараз там відбувається. От я би радив, якщо є така опція, відійти від програми і трошки поговорити з дітьми, можливо, там погратися в якусь гру, там пов... більше уваги увагу на повторі матеріалів, ніж зараз. Примусово там вкладати новий матеріал, тому що все одно якість від цього буде дорівнювати нулю. Тому тут все дуже індивідуально. Я за те, що зараз ми говоримо про діалог, про взаєморозуміння, про м, почуття і довіру, а вже по-друге, ми говоримо про академічний зміст програми. І плюс я ще скажу про те, що. Ну, потреби дітей трішки змінилися. Питання мови це раз так. Діти російськомовні, які були у нас, вони зараз теж стараються, намагаються говорити українською. Знову таки, вплив батьків, вплив ситуації навколо. І по-друге. Сам предмет українська мова, українська література вони сприймають трішки інакше. Тобто, якщо це раніше хтось міг сприймати, як там не знаю, збірник якихось певних правил, які треба вивчати на правилом якого знаку, то зараз ми намагаємося показати, що знову таки вивчати мою, вивчати мову важливо, бо це зброя, бо це наш арсенал. Ми тут, перебуваючи в відносній безпеці, повинні вивчати мову для того, щоб допомагати нашим військовим на передовій. У них своя робота, у нас свій фронт. Ми повинні вивчати наша сила зараз. Це знання. Це там, не знаю, якісь навички, які ми можемо застосовувати в житті. Тому насправді от такі зміни відбулися. Мені здається, що це важливо почути, і дуже хотілося б, щоб зараз відбувається переоцінка цінностей, щоб ми не вимагали зараз і не акцентували на тому, що навчання це звітність, документація і бюрократія. А насправді це зараз про діалог між учителем і між учнями, до якого долучається адміністрація школи і батьки. І треба просто змиритися з тим, що навіть не так, напевно, треба зрозуміти, що когнітивні здібності дітей під час сильного стресу погіршуються, А ми живемо в тотальному стресі ось уже більш як півроку. Тому очікувати, що дитина буде включатися в навчальний процес тієї самої віддачі, з якої вона він чи вона включалася до того, ну це нереалістично. Ось і ми розуміємо, що діти можуть бути в абсолютно різних умовах. Ми не знаємо, чи їхні батьки, чи в них тато на фронті, що відбувається в їхніх родинах. А що ви помічаєте в поведінці учнів, крім того, що вони більше хочуть вивчати українську мову і літературу і вже ліпше знаєте, розуміють, навіщо їм це потрібно, і свідомо до цього підходить. Що ще в них змінилося? Якщо говорити про старшокласників, я переважно маю досвід роботи з учнями 8-11 класів, то діти швидко подорослішали і. Наприклад, коли ми говоримо про якісь певні твори з української літератури, вони сприймають їх трішки в іншому контексті. Якщо раніше «Тигролова Багряного, це був просто пригодницький роман, де класний сюжет, то зараз глибше починаємо розуміти, від кого втікає многогрішний, хто такі ці НКВДшники, які тут женуться за ним, хто такий цей медвин, да, майор там чи хто він там був, капітан. Тобто ми починаємо якось собі. Краще уявляти цих персонажів ми проводимо паралелі із сучасністю. І це те, про що я говорив ще до повномасштабної війни, про те, що ми повинні аналізувати твори, враховуючи сучасність, враховуючи сучасний світ, взагалі, що як відбувається, і уроки української літератури зараз приймають саме в цьому ключі. Ще, якщо говорити глобально про дітей, то Ну, стривоженість. стривоженість і знову таки я кажу про те, що. Мені здається, це моя така суб'єктивна думка про те, що насправді діти зараз приходять до школи, діти доучаються до онлайн-уроків чи до змішного навчання. Не з метою лише здобути знання, записати конспект, виконати домашні завдання, отримати оцінку, а з метою просто побути цей час з кимось, обговорити, можливо, перемкнутися від новин від сьогоденної реальності для того, щоб побути і відчути себе частиною спільноти, частиною колективу. І мені здається, тут варто говорити не лише про... Якість освітніх послуг про ефективність, а просто говорити про процес. Головне, щоб цей процес не припинявся, головне, щоб було це спілкування, тому що ми самі бачимо, що це дуже нестабільний процес, який десь відновлюється, десь припиняється різна зміна форматів очне, онлайн навчання змішане. І тут головне, щоб цей контакт, конект з учнями ми не втрачали. А за учнями я сразу кажу, і батьки, які зараз, як ніколи, долучені до навчального процесу, які зараз. Виступають партнерами, партнерами школи, партнерами вчителів, по суті. Педагогіка партнерства в дії все те, чого так сильно прагнула нова українська школа і що закладено в її концепції, про що ми так багато говорили. Я зараз знову зацитую Світлану Ройс. Ви знаєте, це якось так незаплановано вийшло, але я пригадала, як під час одного з семінарів вчителька запитала, каже: ви знаєте, пані Світлано? Я не знаю, як так виходить, але частина дітей в класі дуже інтенсивно навчається, і їм дуже добре вдається. А друга частина дітей, навпаки, ну от вони ніяк не можуть, тобто навіть базові якісь речі запам'ятати. Я пригадую відповідь Світлани. Вона каже, що діти по-різному долають стрес для когось навчання це та зона, яку вони можуть контролювати, і якщо вони досягають якихось результатів, це дає їм відчуття стабільності. Інші діти стрес і вони відповідно інтенсивно включаються в навчальний процес, і показують значно кращі результати, аніж ті, які вчителі від них очікували раніше. А інша частина може навпаки замирати і може переживати стрес таким чином, що їхні когнітивні навички направду погіршуються. Ви таке спостерігаєте серед своїх учнів. Ну, я як вчитель намагаюся долучати всіх учнів максимально до роботи. Знову таки, я звертаю увагу на якісь певні акценти. Ми зазвичай перші там 4 хвилини уроку ми проводимо якби адаптація. Просто спілкуємося, як хто, як настрій, як ми готові до уроку, повторюємо матеріали, потім поступово починаємо вивчати засвоювати новий матеріал або там повторювати старий. І я спостерігаю за реакцією учнів. Якщо учні... Максимально включені, максимально хочуть говорити на тему уроку, ми працюємо вдосконалюємось. Якщо я бачу те, що учні деякі замикаються, і процес не пішов, то ми тут же робимо стоп, повторюємо деякий матеріал, зупиняємося, проводимо якісь аналогії і так далі, і так далі. Тобто я тут знову таки не... Не роблю навчання заради чогось незрозумілого, коли діти не готові засвоїти цей матеріал. Але буває таке, що, наприклад, те, як ви казали, частина учнів хоче, частина учнів не дуже хоче воловювати навчальним матеріалом. Тут потрібно враховувати ще індивідуальний підхід. У мене, наприклад, з учнями є чати в соцмережу, де ми спілкуємося, працюємо. Я можу після завершення уроку скинути додаткове завдання бо просто матеріал ще раз прогнати покликання, якісь корисні для учнів, щоб вони були в ресурсі, грубо кажучи, ну і плюс індивідуальні. Не спілкування. Тобто зараз я знаю, що в деяких приватних школах є психологи, які працюють з учнями напряму. В державних школах психологи є, але напевно не буде такої розкоші з усіма учнями поспілкуватися. І тут дуже важливо, щоб учитель, знову таки, я це повторюсь, не гнав програму заради виконання програми, а враховував потреби учнів. Тобто, якщо якийсь один учень, одна учениця хочуть тріш, потребують більш уваги, тут треба, щоб учитель включився і з ними це окремо попрацював. І треба просто змиритися з тим, що освітні втрати в нас будуть. Нам важливо е вижити, докладати максимальні зусилля і розуміти, що ми все не здоженемо. <му> Українську мову, літературу ми точно опануємо, особливо якщо робити вробити це цікаво і драйвово, так як це робить Артур Продуков на своїх уроках. І тут я хочу попросити вас поділитися такими лайфхаками. Як власне зацікавити дітей вивчати українську мову літературу, тому що мотивація, що це рідна мова, що вона важлива, що це зараз зброя, в тому числі в наближенні перемоги України, так, це, це, це важливо. Однак, як я знаю багатьох підлітків, для яких вивчення мови, ось це щось таке. Ой, господи, ну що ж воно так скучно? Ну, що ж воно так нецікаво. Тут залежить насправді від позиції вчителя я раджу всім вчителям використовувати таке правило, щоб вам самим було цікаво на уроці. Тобто, ви, коли йдете, шановні колеги, ви коли плануєте йти на урок, будувати його. Структуру подумати про те, щоб вам самим було цікаво, не просто читати там 45 хвилин текст і сказати наступного разу продовжимо а от якісь такі формати, які цікаві, і вам почути від дітей фідбек, можливо, якісь там навіть соціометрію якусь там виміряти і так далі. І можливо, ви можете там запропонувати дітям погляд на ту чи іншу тему з, з різного там аспекту і так далі. Щодо літератури, я раджу тут використовувати. Аналогії з сучасним життям. Я про це говорив. Наприклад, дивитися на кого з із сучасних кіногероїв, або із сучасних героїв, взагалі там реальності, схожі наші літературні герої української класики. От у нас діти провели параваль, що Чіпка Верниченко це може бути як джокер, який був Футода Філіпса фільми 19-го року. Тобто, у нього там було злидні в дитинстві, трошки він не недоотримав не, не уваги з боку своїх там рідних, і от він вирішив це зло компенсувати на інших людей. Може бути таке порівняння. Може бути, і принаймні вони собі чіпку уявляють трішки краще, як варіант. Це може бути. Доречно, створювати візуалізацію. Це можна використовувати різноманітні програми, там, малювати, створювати тіктоки за мотивами того чи іншого літературного твору. Створити тікток-відео дуже просто, дуже зручно. В принципі, кожен учень, кожна учениця може це опанувати, зробити достатньо швидко і достатньо якісно. Доречно. Якщо є така нагода переглядати фільми екранізації тих чи інших творів доречно, якщо ми говоримо зараз про навчання в сьогоденних умовах, а ми говоримо напевно про поєднання онлайн і офлайн, теж таке прохання і або лайфхак максимально візуалізовувати матеріал. Тобто учні, учениці хочуть не просто бачити набір букв як текст, а вони хочуть бачити якісь картинки, вони хочуть бачити відеоряд. Я розумію, що це в літературі важко зробити, але якщо ми будемо комбінувати діяльність на. Наприклад, шматочок року ми читаємо текст, а шматочок року дивимося якесь відео або фото. Ми їх описуємо, і так далі. То це може бути в принципі цікаво. Щодо української мови, дуже ефективно є методика помилки навколо в реальному житті. Тобто, ми говоримо про орфографію, а навіщо писати правильно? Та навіщо писати там з врахування всіх цих нюансів, винятків і правил. І ми говоримо про те, що от, подивіться, є там не знаю, люди і підприємці зробили кав'ярню, але там лате написали з двома: те це помилка, це помилка. Тобто, ми знаємо, що подвоєння в словах іншомовного походження загальних назвах не відбувається. Піцерія з однієї це, лате з однієї, капучино з однієче і так далі. тобто учнів це ць... тепер вже всі наші слухачі точно знають. Так, і наступний крок це йти в заклади вашого міста і дивитися, чи там дотримано цих правил, чи ні. Мені учні фоткають, там десь помилка, вони потім мені це скидають, я потім це публікую в телеграм-каналі. А навіть інколи я можу це кинути як сторіс в інстаграм і технути цю організацію. Організацію, компанію, написати їм, що друзі, все окей, нема претензій, але виправте, будь ласка, тому що ну це... Мої учні помітили у вас тут помилку. Учні помітили, і це не дуже окей, що ми в українській мові такі, от в зовнішній рекламі, взов. Нішніх написах помиляємося. Це може бути як варіант. Далі використовуйте, будь ласка, музику, пісні, кіно, фрагменти для вивчення української мови. Тобто, ми вивчаємо, наприклад, наказовий спосіб дії слова. Це така тема дуже специфічно. Дає там певні правила. Нам треба їх вивчати. А всі звича кажуть наказовий спосіб в такому форматі: давайте грати, давайте писати, давайте там читати. А це неправильно. Треба казати: граємо, читаємо, пишімо. А де це може використовуватися? Ми беремо пісні, наприклад, що. Кузьма Скрябін співає, давай виключимо світу і будемо мовчати. Тарас Тоболян Тетєва співає Давай поговоримо, наприклад. Тобто в них є помилки. Ми виправляємо ці помилки в піснях, і відповідно учні починають теж, потім, як знаєте, дослідники таке шукати, а в яких ще піснях є певні нюанси, тому Тіна Кароль, наприклад, є помилка або що ще. А хто навпаки правильно це пише, так? І всі діти тут згадують про українське будьмо. Та оце ж наказовий спосіб, абсолютно все правильно тут утворено. Тому, в принципі, от такий от процес, коли учні залу. Учні до уроку, і коли вони бачать певне правило не лише в шкільному підручнику в офлайн версії або в онлайн матеріалі, коли вони бачать, що це правило існує за межами школи, десь в якомусь просторі, тоді вони відчувають якийсь певний ефект, що це їм потрібно. Ну і звичайно, що ми говоримо про креативність, про написання есе. Або ми говоримо про написання власного висловлення у форматі ЗНО, або минулого року навчального було дуже актуальним і залишається дуже актуальним написання мотиваційного листа. Тобто ми говоримо про те, навіщо це треба писати, що це нам дозволяє. Ми проводимо паралельне написання есея, це як допис в соцмережах. Тобто Ми беремо не знаю, українських блогерів, Саша Бо, наприклад, у нас є Аліна Френді, Петро Заставниця, якісь там б'юті блогери. У нас там є. Політичні оглядачі тут в цьому плані Михайла Подоляка треба визначити, у нього дуже цікаві ці точки зору дописи, які можна аналізувати. Ми беремо ці дописи і ми аналізуємо їхню структуру, як вони Що Там насправді в одному абзаці три-чотири речення, в кожному реченні там не більше десяти слів, тому що ми розуміємо, що в 21 столітті люди не звикли читати такі речення в стилі там Оксани Стефанівни Забушко, одне речення на дві сторінки, та якщо це не художня проза. І діти це починають от, дивитися на практич на практичному дом погляді, як це відбувається, і потім вони за цією аналогією будують свої есеї в межах певної тематики. І звичайно, що тематика вона повинна бути актуальна. Тобто писати про те. Не знаю, речення описи про там женців, про сіно, про не знаю там світанок в полі. Я розумію, що це дуже може бути так, от класично сприйматися для початку 21-го століття. Але зараз треба писати про ті теми, які дійсно цікаві для учнів, які дійсно їм дозволяють пофантазувати, не десь списати з інтернету, а от просто сісти і подумати, наприклад. Не знаю, ну от була дуже хороша тема колись на ЗНО, і я, в принципі, пропоную це дітям писати. Переваги онлайн-навчання і переваги офлайн навчання. Вони починають думати, міркувати. Або, наприклад, ну такі прості питання, які учні вводять в ступор, там ким я бачу себе через 10 років. Тут і дорослі задумуються про те, як що треба точно. робити, особливо в наш час. Але учні починають міркувати, і це дуже добре, тому що ми проводимо от місточок із сучасністю, і вони пишуть цей текст, в ньому вони припускаються помилок, десь не поставили кому, десь там що ще. Але принаймні, ну вони зацікавлені в тому, що є. Тобто, я думаю, що тут вчитель в організації уроків української мови української літератури, вчитель або вчителька повинні зробити крок назустріч інтересам дітей. Тобто, не все, що цікавить нас, насправді дуже сильно цікавить дітей, або зробити наші хобі, наші зацікавлення для них більш відкритими, приємними і доступними. Я хочу зараз запитати трошки більше власне, про написання есе, тому що знаєте, в нас якось це один з найбільших викликів для, для наших випускників власне власне, висловлювання на ЗНО. Тобто результати аналізу у це уява показує, що наші випускники з цим справляються справді важко. Скажіть, будь ласка, ваші учні, ось крім того, що ви підбираєте тему, яка для них є близькою. Це така дуже звична практика. Вони дуже багато пишуть текстів. Вони експериментують з різними форматами. Яким чином ви їх заохочуєте писати постійно? Тому що, знаєте, я теж чула е, таку тезу, гіпотезу, тезу е, про те, що знаєте, українці це просто не текстоцентрична нація. Ну от що ти зробиш? Ну, от не пишуть вони, не люблять вони писати. І я так знаєте, я міркую, може, це несправді просто проблема в тому, що ми не дуже добре вчимо писати. Ну тут е, така історія, що молодь, е, молоді діти наші вихованці не дуже люблять писати взагалі, е, особливо ручкою. Та тут питання глобальне насправді, коли ми перейдемо. Я думаю, що це питання десятиліть, коли у нас в старших класах діти будуть працювати на гаджетах. Я думаю, що це питання глобальне, насправді зараз не про це, але все одно писати вручну дуже мало хто любить у нас із дітей, які зараз виростають в нашій незалежній Україні. Друге питання методики. Як треба писати? Я, якщо ми говоримо про 10-11 класи, пропоную дітям більше, все таки відсотків 60-70 писати власні висловлення, формулювати свою думку. Тому що по суті власне висловлення це. Е, Показ своєї тези, своєї точки зору, яку треба аргументувати як мінімум двома там, факторами і навести приклади. Дуже корисно речі вправа, коли я маю там в своїй скарбничці там штук 30 готових написаних власних висловлень, Я їх роздрукову на чотири і я вирізаю окремо кожне речення. Тобто у нас таке як пазл своєрідний є. Я пропоную учням, там в команди, скласти це власне висловлення. Коли учень в команді працює, він складає це власне висловлення, Він шукає де перша думка, головна, де є певні аргументи, там є слова по перше, або по друге, або з одного боку з іншого боку. І вони таким чином формулюють своє розуміння про структуру твору. Це їм допомагає побачити цей твір, це есе збоку, як то кажуть. А звичайно, потім ми намагаємося писати власне висловлення. Звичайно, що для того, щоб розуміти структуру, треба штучок п'ять написати і просто зрозуміти, що від тебе вимагає. Тому що учням важко зрозуміти, що треба навести свою точку зору і її ще двічі аргументувати. Причому ці два аргументи повинні бути там не перетинатися, вони повинні бути різними. Для дітей насправді дуже важко підібрати дві. Два аргументи, чому саме так повинно бути, або чому я думаю саме так. І знайти приклади з літератури або з історії або з побутового життя, які підтверджують цю думку. Ну зазвичай приклади з життя учні вигадують 99% зі 100%. Тобто вони вигадують історію, яка дотична до теми, і вони починають аргументувати, що мій друг Сашко стикався з такою ситуацією. У нього таке було. І в принципі такі рекомендації існують навіть від учителів, тому що ніхто не перевіряє насправді цього. Щодо прикладу з літератури і прикладу з історії тут важче, тому що це мають бути фактично конкретно аргументову приклади, І там, якщо помилився учень або учениця в написанні, чи не те ім'я вказало, там вже є певні помилки. Але ми намагаємось максимально. Цей процес зробити максимально практичним. Тобто ми пишемо окремо структурні компоненти, ми усно проганяємо просто на уроках, можемо там виділити час і поговорити про те, що є якась певна тема. Як ви думаєте, скажіть свою тезу, скажіть два аргументи. А який тут герой літератури чи кіно спадає на думку? І ми можемо це обговорити, а потім, наприклад, записати. Тобто тут насправді справа практики. Ну і другий момент, про який ви говорили, це написання есеїв різних стилів. Я думаю, що це теж дуже такий хороший досвід. Світ, дуже гарна практика. Єдине, що я би тут. Як я роблю, я не націлююсь лише на ЗНО в цьому компоненті, а я ще потім намагаюся ці різні есеї різноманітних стилів використовувати як в форматі публічного обговорення, публічної презентації. І мені здається, ця навичка є дуже важливою для сучасних школярів і страшенно мало уваги їй приділяються в сучасній школі, тобто як учень виступає усно. Тобто, одна справа це написати, друга справа це представити перед публікою, тому що у нас зараз. Така епоха, такий час, що треба вміти себе гідно презентувати на публіці, вміти донести свою ідею, вміти її пояснити, аргументувати і так далі. То я думаю, що один з різновидів діяльності для наших учнів, учениць може бути те, що ми пишемо власне висловлення, а потім коротко його презентуємо на публіці в межах нашого класу. І Це може бути два в одному, в принципі, цікаво і корисно. Я пригадую, що під час написання текстів, от, власне, як стаття, як повноцінна публікація, одна з рекомендацій. До того, як віддавати його редактору, це спробувати прочитати її вголос, тому що щоразу, коли ти перечитуєш її і чуєш, як це звучить, помічаються ті деталі, які не, не були видимі раніше. Я не дарма так розпитую вас про написання есе, тому що я знаю, що багато ваших випускників потім стають копірайтерами і буквально на першому курсі вже навчання в університеті. Ось. Так, але зараз, до речі, Деякі мої випускники на фронті, і зокрема, ті, які обрали фахи копірайтери, які в Києві, це мої випускники із ромнів із романської школи номер 1 де я працював протягом семи, шести років. І зараз я знаю спілкуюся з деякими учнями, які були вимушені кинути свій фах, залишити його на сподіваюся, деякий час і долучились до фронту як добровольці, як військові. Ми всі сподіваємося, що вони повернуться додому живими якомога швидше, і перемога буде дуже швидкою. Ми всі страшенно за це вболіваємо. А я повернуся до питання української літератури. Багато підлітків також кажуть: О Боже, ці книжки, ці твори важко читати. Скажіть, будь ласка, як по перше, тут взагалі два питання, так? Один це власне імідж такий української літератури, як нудної і нецікавої. А друге, це власне те, що діти, особливо підлітки, вони мало читають зараз. Тобто, це така знаєте, таке покоління, яке дивиться відео, слухає щось, але мало читає. Як ви з цим даєте собі ради? Перше намагаємося зламати стереотип, що українська література це нудно і не цікаво. І тут мені на допомогу приходять в принципі українські сучасні книжкові оглядачі, блогери, інстаграм-сторінки і так далі, які говорять про те, що українська література це круто. Знову таки, ну я тут сразу можу пригадати, є такий Гоголь Медіа вуса Гоголя, подкаст раніше таки був там двоє хлопців: Короленка, Вади Кириленко і Рибаков Ігор, які його організовують. І вони у форматі таких, знаєте, маленьких розмов про літературу, і інколи там навіть 16+, або може більше, вони обговорять сучас. На українську літературу і обговорить класичну українську літературу, і таких джерел і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі дуже багато. Тому я намагаюся ці такі корисні посилання. Передавати учням для того, щоб вони їх опрацьовували, дивилися, ми використовуємо їхній досвід в популяризації промоції української літератури. Ну і плюс знову таки я прибічним тієї думки, що все залежить від настрою вчителя. Тобто, якщо ми прийдемо, скажемо, ми зараз будемо читати з вами роман соціально-психологічний, хіба ровуть великі слабовні, чотири частини, там 400 сторінок, роман, в якому відбуваються події, там кріпаччини і так далі, це вже відбуває бажання читати. А якщо ми скажемо, Жемо ми зараз будемо читати роман, в якому хлопець мав все, і потім він. Все втратив, він там хотів бути щасливий з сім'єю, але у нього не вийшло, тому що він виявився слабкий в деяких позиціях, він не міг там себе витримати, встояти і так далі перед спокусами. І от зараз ми це почитаємо. А, а чи можете ви встояти перед спокусами і так далі? Коли ми проводимо цей паралель із учнями, коли ми їх доучаємо до діалогу, і вони собі уявляють того вже не раз згадуваного Чіпку Верниченка, як от людину, яка поряд з ними може існувати, може бути, коли ми проводимо паралель, що сьогодні таких людей, Чіпка Верниченко також вистачає в суспільстві. На жаль, да, напевно, то тоді ці літературні твори сприймаються трішки інакше. І я тут ну максимально намагаємось встановити конект емоційний з учнями, щоб вони розуміли, що інтермет це не десь там в полі, в якомусь вигаданому, а це там конкретне село Кононівка, да, де був Коцюминський, де можемо побувати і ми в принципі кажучи, і тут дуже доречно знову таки візуалізовувати текст. Тобто Ми показуємо ці картинки цього нинішнього села, показуємо там позначку на Google Maps, і де воно є, ми можемо туди поїхати. Або, наприклад, дуже класний кейс. Тіні забутих предків ми читаємо Коцюбинського, це 10 клас, і ми говоримо про Гуцульщину. Ми говоримо про річку Черемош і так далі. І я пропоную учням в 10 класі створити такий проєкт Подорож на Гуцульщину. Учні визначають, вивчають, як можна доїхати. Ну це до повномасштабної війни, але зараз це також може працювати. Як можна доїхати з нашого населеного пункту, чи то Торомни на Сумщині, чи то Київ, як можна доїхати на Гуцульщину? Який треба брати поїзд або вид транспорту інший, де можна жити? На Гуцульщині, який готель, чи яке місце проживання, чи якісь там не знаю ще якісь огрудожитки, можуть бути. Які місця треба там побачити, і учні представляють такий проєкт. Вони приходять, і це зв'язок з життям. Вони говорять про те, що так тут у нас є там два квитки: у вісімнадцятій там 48 поїзд на Франківськ, з Франківська маршрутка до Верховини, там будемо жити там-то, там-то, і розказують, в Верховині треба відвідати музей там не знаю, Грушевського, музей Франка і ще церкву там. Оця Івана, наприклад, це треба відвідати, вони це розказують. І це. Повністю залучає учнів в текст, тобто вон для них тепер поняття Гуцульщина, річка Черемош, це не щось таке, що там десь в тексті є просто географічна згадка, а це те, де вони там віртуально побували. І у мене навіть є такі випадки, коли учні реально потім їздили на Гуцульщину, там правда в Буковель заїхали трошки не по дорозі, потім ще, але все одно вони там побували. І от е, задача вчителя запропонувати подивитися на текст українську літературу не як щось нудне не цікаве, а як на щось актуальне і сучасне. І кожен твір, повірте, можна на нього подивитися саме з таких реалій. Так, українська література часто драматична, так вона буває трагічна, але подивіться на сьогодення. Ну, знову таки, ми говоримо про те, що у нас непроста історія України, і історія України сьогодні пишеться теж не дуже просто, не дуже легко, ціною великих втрат, великих жертв. І от. Українська література класична, вона, по суті, ну, відзеркавлення наших сучасних реалій. Це дозволяє нам подивитися на себе з боку, і це дозволяє нам краще аналізувати сучасність сьогодні. Чи пишуть ваші учні вірші? Я згадала, що коли я навчалася в школі, це була українська гімназія номер 1 зараз це ліцей Сабата, і ем, моя вчителька Марія Іванівна Грицишина, от вона якось так нас постійно підштовхувала до того, бо ми писали, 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 писали в тому числі вірші. Потім видавала такі невеличкі э, добірки, називалися Весняний поріс, власне, з нашими віршами. Такий незабутній досвід. Ну, зараз видавати книжки не є таким трендом, а більше своя сторінка в інстаграмі з віршами на фоні якоїсь картинки, Фейсбук, напевно, дітям ні. от інстаграм або телеграм-канали вони можуть створювати. У мене є такий досвід, але це таке непоголовне явище, звичайно, що і в принципі в кожній своїй школі, де я працював, я можу назвати там кількох учнів, які цим займалися, які цим горіли, які хотіли це реалізовувати. Хоча зазвичай, напевно, що. Ну, зараз кількість таких учнів менша ніж там раніше. Напевно, за моєї там, молодості, за моїх там років навчання в школі. Але такі учні вони хочуть самовиражатися, і більше того, зараз інструментів для цього більше. Тобто можна створити інстаграм сторінку, писати свої вірші, і ця сторінка буде охоплювати там не знаю кілька тисяч підписників, як мінімум. І далі відповідно може зростати, зростати, зростати. зростати. Гаразд, ми проговорили з вами про ем, учнів, ми проговорили з вами про батьків, які тепер на щастя більше стають партнерами вчителів. Скажіть, будь ласка, як ваші колеги, як що ви спостерігаєте, як вони переживають війну? Як вони долають виклики? Як вони справляються з цим додатковим навантаженням? Та по-різному, ну, вчителі теж люди, якщо ми про це забуваємо, саме час нагадати, вчителі теж люди, у яких є стрес, у яких є переживання, і уявіть собі, що треба цей стрес, ці переживання десь вгамувати, заховати, щоб прийти до учнів на урок або доучитися онлайн. І насправді, ну, період лютий – це період, коли дуже багато вчителів доучилися до волонтерства. Хтось і зараз не... Відновив свою викладацьку діяльність, а повністю залишився в волонтерстві, або взагалі залишив викладацьку діяльність, виїхавши за кордони, або навіть будучи в Україні, але не хоче далі цим займатися. Поки що натиснув на паузу. Наприклад, щодо колег своїх і щодо самого себе, скажу, що. Ну, ми йдемо на зустріч, так і зараз, як от як співробітник адміністрації школи, в тому числі, то ми намагаємося говорити про збереження ресурсу вчителя. І якщо вчитель відчуває, що він зараз не в ресурсі, що він зараз. Ну, ладен все на світі робити, але не може зараз він конструктивно спілкуватися з учнями. Ми дозволяємо от виявляти слабкість і говорити про це. Мені здається, це нормально, коли вчитель ну, не в ресурсі. Він може там потребує якогось певного часу на відновлення. Там ми говоримо про день-два і потім відновитися зарядженими новими силами енергією. Щодо себе, можу сказати про те, що для мене пошук балансу є дуже важливим сьогодні балансу між роботою, між родиною. Але для мене важливо бути максимально залученим ну, в активних таких освітніх процесах. І я цей, цей запит бачу і у багатьох вчителів. Тобто, багато вчителів, які зараз працюють в школі, вони усвідомлюють, що дуже багато від них залежить, і вони хочуть бути активними не лише в своєму шкільному середовищі, а і за межами цього середовища. І тому я знаю, вчителі долучаються до різноманітних онлайн-ініціатив, курсів, проєктів, викладання. Для дітей за кордоном України, для дітей внутрішніх переселенців. Е, мої колеги-філологи організовують мовні клуби, тобто ми можемо поширювати знання про українську мову. Чому ні? Це наша сила, ми можемо це робити там, на волонтерських засадах. Е, люди ходять долучаються до там, національного телемарафону на запис подкастів і так далі. Тому що, ну, по суті, це наш фронт, освітній фронт, так існує таке словосполучення, і ми хочемо бути. Залученими в активну участь, і тому зараз такий меседж, який якщо у мене є така нагода дати всім колегам освітянам, то не соромитися долучатися до якомога більшої кількості ініціатив в межах освітнього фронту, але із збереженням власного ресурсу, тобто, не забувайте про те, що ми. Втомлені нікому не потрібні. Ми маємо бути активними і цікавими і для наших учнів, учениць, і долучатися до різноманітних таких ініціатив, зокрема до ініціатив громадської організації Смарт Освіта і до різних інших організацій. Насправді, тому що ну от коли ми чимо зайняті, коли ми можемо конвертувати наше бажання, наші турботи в якусь діяльність, то насправді це дуже класно, і це дуже корисний. Не знаю, такий ресурс для натхнення для самого вчителя і для самооцінки вчителя, тому що вчителі важливі, і ми повинні це усвідомлювати. Дякую вам. Я чесно скажу, вчителі викликають у мене зараз такий, знаєте, вони і раніше викликали в мене захват, а зараз тим більше, тому що ми бачимо, як вони викладають і намагаються підтримувати дітей в, в цих суперскладних і надскладних умовах. І ми знаємо, що, попри те, що вони самі в стресі і втомлені, вони продовжують навчатися. Тому що тепер для них потрібно опанувати додаткові навички самодопомоги і допомоги дітям, тому що тепер до них приходять діти в стресі, а іноді навіть травмовані. І вчителі навчаються паралельно з усією роботою, з знаєте, з намаганням дати раду самим собі, своїм рідним і своїм емоціям. Вони намагаються навчатися і бути продуктивними і допомагати. Але включеність в проекти і така, знаєте, постійна робота, це справді те, що знижує, зменшує, і тривогу дає відчуття того, що ми всі працюємо на перемогу ще більше, аніж аніж могли би. Я дякую вам за цю розмову. Дякую за це натхнення вивчати українську, читати, перечитувати українську літературу. Ось спілкуватися українською, не бійтеся, будь ласка, навіть якщо ви робите багато помилок. Артур Придаков готовий поділитися з нами і мемами своїми, які, як я точно знаю, він поширює і ділиться з зі своїми учнями і прикладами помилок. Я сама тепер буду ходити і вишуковувати помилки не лише в оголошеннях і афішах, але й в піснях відомих музикантів. Чесно кажучи, ніколи на це не звертала увагу. Але це класний спосіб вивчати українську. Вивчайте, підтримуйте українське, і ми переможемо. Слава Україні! Тримаємося! Героям слава! Так до наступних зустрічей!